Єва разом зі своєю подругою вирішила відволіктися від шкільних буднів та подала заявку на кіноконкурс «Єдок», що відбувається вперше. Відзняли селфі-відео про себе та написали листа. Незабаром прийшла позитивна відповідь. Ми знімали доволі особистий фільм, тому що він говорить про ті теми, які насправді важливі для підлітків. І у нас торкаються теми друзів, звичайно, на безпеці в інтернеті і чому підлітки повинні бути обережними. На майстер-клас відібрали 10 школярів, з яких сформували дві команди. Єва зі своєю групою знімала фільм понад 10 годин. Головна вимога конкурсу – все повинно поміститись у 5 кадрів. Є дівчинка компрометуючої фотографії, якої попали у сіть. І у нас там він дуже короткий, вона наткнулася на осудження, але в кінці у неї з'являються друзі, які допомагають їй справитися з цим. З іншої команди Анастасія Шама, яка виконувала роль режисера. Каже, справа була не з легких. Я була другим режисером, як мені сказали, це майже головний був. Я кожному давала настанови, розставляла акторів, говорила оператору, коли знімати, коли вимикати, розставляла постановки, вибирала локації, займалася зйомкою. В останній день конкурсу підбили підсумки. Кожна команда представляє свої роботи. Спочатку – дебати. Діти доводять свої аргументи про переваги та небезпеки, які є в інтернеті. Після перегляду фільму – голосування. Перемогла команда Єви з перевагою в один голос. Самі ж організатори говорять про важливість таких заходів. Маємо декілька планів, декілька цілей. Перша з них – це популяризація документального кіно, а друге – це намагаємось привчити мислити інакше і критично, і дебати. Це те, що людей змушує мислити, розумієте? Це дуже важливо для нас, взагалі, мета цього проєкту, того, що критичне мислення, критичне ставлення до реальності, воно надзвичайно важливе. Школа, на жаль, не робить тих справ, не здатна підіймати поки що на цей період критичне ставлення до реальності. Ми хочемо це робити. Далі кіноконкурс поїде до Сум та Червонограда, що на Львівщині. Антон Рудак, Дмитро Сахно, ТВ5.